Починаючи з 2014 року в рамках реформування медичної галузі в обласному центрі Закарпаття, як і по всій Україні, було створено 9 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, будівлі, в яких і до того надавали медичні послуги, знаходились в занедбаному стані. Амбулаторне відділення номер 2, що в мікрорайоні Радвинка, не було винятком. Заклади медичні були в досить поганому стані, вони не ремонтувалися вже дуже давно. І тому, в принципі, з 2014 року йде реконструкція і капітальні ремонти амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вже, ви знаєте, є на Капушанській амбулаторії, яка вже відповідає всім зразкам західним надання медичної допомоги. Відремонтовано на Челюскінці, третя амбулаторія – це на Гранітній 8А. Після повної реконструкції будівля амбулаторії має зовсім інший вигляд. У приміщенні провели капітальний ремонт, замінили вікна та двері, систему опалення та перекрили дах. Всі роботи, за словами міського голови, виконали за кошти міського бюджету. Загальна кошторисна вартість ремонтних робіт – це 1 300 000. Це замінена покривля, замінена система опалення, утеплення фасадів, капремонт приміщення, і незабаром буде придбано саме меблі для того, щоб вже повноцінний був об'єкт, такий сучасний вигляд. В амбулаторії первинну медичну допомогу надають більше 12 тисяч ужгородців, які проживають в мікрорайоні Радванка. З них більше 3 000 – діти. Пацієнти тут проходять як медичний огляд спеціалістів, так і отримують різного роду щеплення. В нашій амбулаторії ми надаємо послуги на первинному рівні, фактично. Пацієнти звертаються до нас за допомогою. При необхідності ми направляємо на дообстеження. І в подальшому, якщо потрібно, то консультація вузьких спеціалістів. Після реконструкції міська влада разом із спонсорами також планує покращити матеріально-технічну базу амбулаторії, закупивши все необхідне обладнання.